Ось така цікава інформація про тент брезент, який продається досить дорого. У що він перетворився за сезон? Красиві, наче гарні мають всі ці моменти фіксації. Все дорогий, як положено. Не те, що койонки якось. Ось він такий на вигляд шикарний. Насправді за сезон перетворився у труху якусь, фігню повну. Ось таке. Не рекомендую купляти, тому що, бачите, як воно. Що так ближче, як він прямо в руках кричиться, прямо кричиться, так? Да? Краще дешева клейонка, може чорна, вона теж перетвориться за такий сезон, як оце літо було подібне, я теж накривав, воно настільки навіть, вона, по крайній мірі, дешева. Теж утворилися дірки якісь ось такі, о, ось то, теж вона буквально рветься. Літо було сухе, тому все-таки краще за ці копійки варто тої клейонки скористатися, а цим дорогим не рекомендую. Хіба що може накривати якісь машини, коли переїжджати, щось потім скласти, заховати. Може воно там товарно, красиво, є спеціальні ці петлі, як назвати. Ось. Насправді сонечко його руйнує і перетворюється в хуйню повну. А гроші коштує дуже багато.